будь ласка, зарядно. Закінчилась нарада з представниками будівельної галузі міста Києва. Результатом цієї наради стало складення меморандуму, і в якому прописано про співпрацю з метою попередження виникнення конфліктів між забудовниками, мешканцями міста Києва на будівельних майданчиках на території нашого міста. Зі сторони Київської міської адміністрації, яка бере на себе зобов'язання забезпечити вчасну публікацію на єдиному веб-порталі територіальної громади міста Києва та на офіційному веб-порталі Київської міської ради рішень та розпоряджень КМДА щодо виділення земельних ділянок, реєстру укладених договорів оренди земельних ділянок та додаткових угод до них, містобудівних умов та обмежень, виданих забудовником. Також КМДА забезпечує публічність ведення містобудівального кадастру міста Києва з нанесенням інформації про всі будівельні майданчики на території міста Києва. Забудовники взяли на себе зобов'язання не пізніше, ніж за 60 календарних днів з початку здійснення забудови земельної ділянки, враховуючи підготовчі роботи, проводять інформаційну роз'яснювальну роботу з мешканцями прилеглих територій та будинками, які знаходяться біля будівництва. Не пізніше, ніж за 10 календарних днів, до початку забудови розміщуються біля ворот та на будівельних майданчиках інформаційні стенди з докладною інформацією про проєкт будівлі, отримання документів на використання земельною ділянкою, здійснення будівельних та будівельних робіт. Будівельники відмовляються від залучення приватних охоронних компаній та окремих фізичних осіб для здійснення фізичної охорони будівельних майданчиків на території міста Києва. Головне управління Нацполіції визначає окремий номер телефону для в режимі гарячої лінії для звернення щодо можливих питань чи подій, які виникають під час будівництва на території міста Києва. Забезпечують дотримання громадського порядку під час будівництва на території Києва. Забезпечують захист об'єктів будівництва в разі підтвердження законності проведення будівництва на них. Я дуже радий, що в цьому напрямку є порозуміння, складений меморандум, який ми зараз підпишемо, з представниками будівельних компаній, представниками Нацполіції і КМДА. Впевнений, що цей меморандум буде одним з ключових кроків для того, щоб зняти напругу, яка виникла в місті Києві останні дні, що стосується до будівництва. Є такий меморандум, і ми сподіваємося, що ця співпраця і ці наработки зроблять все для того, щоб місто Київ розвивалось. Наше завдання – зробити довіру до влади міської, і ми робимо все прозоро, публічно, без будь-яких питань. І ключове завдання, щоб порядок і законність в місті Києві підтримувалось. І тому сьогодні ми дуже раді, що у нас за столом є представники Київської поліції.